Служба безпеки України зібрала нові докази вчинення злочину керівником Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату. Для митрополита це вже четверта підозра. У 2023 році йому повідомили три підозри – за розпалювання міжрелігійної ворожнечі та заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Матеріали цих справ вже скеровано до суду. Цього разу встановлено, що після оголошення попередніх підозр клірик все одно продовжив поширювати деструктивний контент серед парафіян, чим відкрито насаджав міжрелігійну ворожнечу. Крім цього, він намагався дискредитувати священнослужителів інших конфесій. Ініційовані Службою безпеки України експертизи підтвердили факт вчинення злочинів фігурантом. Наразі на підставі зібраних доказів йому повідомлено ще одну підозру за статтею 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян, залежно від їх релігійних переконань, вчинене службовою особою повторно. Крім того, клірик записував деструктивні відеозвернення на офіційній сторінці Черкаської єпархії Української православної церкви Московського патріархату у Фейсбуці. Наразі вирішується питання щодо зміни йому запобіжного заходу на більш суворий. Триває розслідування. Зловмиснику загрожує до 8 років тюрми. Комплексні заходи з викриття та документування незаконної діяльності клірика проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Черкаської окружної прокуратури.